Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама», в якій про те, чим запам'ятається нам п'ятниця, 4 вересня. Стисло про головне. Підступність торф'яних пожеж. Третю добу біля Хмельницького горять торф'яники. Про недуги, характерні для міжсезоння. Або чому в рази зросла кількість виїздів швидкої допомоги. 5 вересня офіційно стартує виборча кампанія. Третю добу біля Хмельницького горять торф'яники. Площа займання, а це територія на лівому березі Південного Бугу, між мікрорайонами Лезневе та Давидківським перехрестям, близько 12 гектарів. З пожежею борються цілодобово. Понад півсотні пожежників задіяні, 10 машин. Торф, хоча й корисна копалина, але підступна. У спеку може бути самозагоряння, а загасити його надто складно. Він залягає на глибині від 1 до 10 метрів, а температура горіння торфу в осередку горіння складає більше 1000 градусів. Тому саме такий дієвий спосіб гасіння пожежі – це обкопування осередків горіння та проливання великою кількістю води. Зручно, звичайно, те, що поряд знаходиться природнє вододжерело, це річка Південний Буг, воно нас виручає, що ми можемо безперервно подавати воду. Десятки рятувальників працюють на місці пожежі цілодобово. Утім, коли її вдасться хоча б локалізувати, вогнеборцям спрогнозувати важко. Орієнтовна площа пожежі складає 12 гектарів. І проблема в тому, що очаг, осередок не один возгорання, а їх більше 10. Прогнозувати поки що ми не можемо, тому що є такі осередки, яких не видно. Якщо на 10 метрах глибини горить торф, його можна не видно. Він прогорає в тому місці, де він більше всього підходить до поверхні землі. Пожежники більше схиляються до тієї думки, що причина пожежі торфу – все-таки природне самозаймання. Однак, кажуть, до великого задимлення, яке спостерігалося в обласному центрі впродовж останньої доби, доклали руку й люди. Прикро те, що місцеве населення, користуючись тим, що зараз така є подія, що всі сили засоби направлені на те, щоб локалізувати цю пожежу, ще й мають необережність підпалювати очерет, післязнивні залишки, і тим самим вони спричиняють ще більше навантаження на пожежну охорону і також на задимлення територій. А поки залишається сподіватися, що на допомогу вогнеборцям прийдуть тривалі рясні дощі. У зв'язку з численними пожежами лісів і торфовищ лікарі радять обмежити перебування на відкритому повітрі. Найперше це стосується дітей та вагітних. І особливо вранці, коли в населених пунктах стоїть затяжна імла. Слід тримати вікна зачиненими, особливо вночі і рано вранці. При відкритті вікон завішувати місця надходження атмосферного повітря, вікна, квартирки тощо. З виложеною тканиною і періодично її змінювати. По можливості використовувати у побуті та на робочих місцях системи кондиціонування та очищення повітря. Проводити вологе прибирання в житлових приміщеннях і на робочих місцях. Корисно просто поставити в житлових та робочих приміщеннях ємності з водою, щоб підвищити вологість повітря. При посиленні запаху диму рекомендується надягати захисні маски, які слід зволожувати, а віконні та дверні прорізи ізолювати вологою тканиною. Збільшити споживання рідини до 2-3 літрів на день для дорослих. Для відшкодування втрати солей та мікроелементів рекомендується пити підсолену і мінеральну лужну воду. Молочно-кислі напої з нежирним молоком, молочну сироватку, соки, мінералізовані напої, киснево-білково коктейлі. У разі виникнення симптомів гострого захворювання або нездужання, поява ознак задишки, кашлю, безсоння, необхідно звернутися до лікаря. Окрім того, потрібно ретельно мити овочі з власних городів. Якщо у ці дні ви потрапите під дощ, необхідно якомога швидше прийняти душ. На ігрових майданчиках обмежити контакт дітей із піском і ґрунтом. У рази нині зросла кількість викликів швидкої допомоги. Причини різні, в тому числі перепади температури повітря. Наслідок – загострення серцевих недуг та збільшення кількості простуд, характерних для міжсезоння. В особливому режимі нині працює персонал на станціях екстреної меддопомоги. Хмельницький швидка диспетчер 3, слухаю вас. Що вас трапилось? Майже 1000 телефонних дзвінків щодоби приймає диспетчерська служба обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф. І в будь-яку годину, дня і ночі на виклик готові виїхати 99 спеціалізованих бригад. На вулиці в нас, скажімо, така пора під осінь, але ж жара не впала. І з викликами в нас теж жара.
тому що, візьмемо хоч останній день, 1 вересня, дітей зібрали на лінійки, але ж жара, спека ця така, діти падали в обморок. І свої виклики, і по школах ми не встигали, у нас теж було жарко. Щоб вписатися у європейські стандарти надання такої меддопомоги, доїхати до хворого за 10 хвилин у місті і 20 у селі, за останній рік докорінно переоснащено технічний парк, придбали сучасні реанімобілі, доукомплектували лікарські спеціалізовані бригади. Половина бригад отримали нові автомобілі. В цьому році, завдячуючи старанням обласної влади, ми закупили 3 автомобілі УАЗ, і вони також будуть направлені вже буквально з завтрашнього, після завтрашнього дня на підрозділи центру і будуть виїжджати на виклики, в основному на сільську місцевість. Безумовно, кваліфіковану меддопомогу можуть надати лише медики. Але що робити, коли ви стали свідком аварії, катастрофи чи нещасного випадку в побуті, а поруч немає нікого, хто б допоміг чи дав розумну пораду? Люди зазвичай чекають у таких випадках на медиків, міліцію, МНСників, а життя і долю хворого часто-густо вирішують секунди і сміливий вчинок сторонньої, але небайдужої людини. Які ще події п'ятниці 4 вересня варто згадати? Дивимося далі. Інвестиційні проекти. Поляки взялися розбудовувати місто атомників не без зиску для себе. Поомріяне житло або коли військовослужбовцям області справляти новосілля. 5 вересня офіційно стартує виборча кампанія. 5 вересня офіційно стартує виборча кампанія. 25 жовтня ми голосуватимемо за депутатів сільських, селищних та міських рад. У 21 об'єднаній громаді Хмельницької області вибори відбудуться вперше. А от вибори в об'єднаних територіальних громадах Нетішина та Славути не відбудуться. Розглянувши рішення Хмельницької обласної ради, Центральна виборча комісія встановила відсутність правових підстав для оголошення там початку виборчого процесу. Йдеться на офіційному сайті ЦВК. Вже в четверте навідалися до Нетішина бізнесмени з Польщі, власники заводів, фабрик, представники різноманітних компаній, клубів і трастів. Цього разу приїзд іноземної делегації принципово відрізнявся від попередніх, адже він відбувався в рамках підписання угоди фундації «Клуб бізнесовий» з 2 підприємствами, зареєстрованими у місті енергетиків. За посередництво цього клубу польські підприємці висловили бажання інвестувати в Нетішин чималі кошти. Усні та письмові домовленості наразі окреслені 4-річним терміном. І вкласти за такий період поляки готові до 30 мільйонів євро. Як повідомили у прес-службі Нетішинського міськвиконкому, у найближчих планах інвестиційні капіталовкладення у будівництво сміттєпереробного комплексу і заводу з виробництва бетону та будівельної кераміки, а також зведення котеджів. Хмельницькі міліціонери вже отримали нове житло. Перших 10 ключів від квартир в новобудові на вулиці Лісогринівецькій, 16, вручили правоохоронцям, які були учасниками бойових дій на сході країни. Цього ж дня заклали фундамент ще однієї багатоповерхівки для працівників міліції. На місці побувала і наша знімальна група. Першими ключі від свого нового помешкання отримали правоохоронці, які служили в зоні АТО. Щоправда, на це житло хмельницькі міліціонери чекали майже десяток років. Зводити багатоповерхівку для правоохоронців розпочали ще в 2006-му. І лише цьогоріч Міністерство внутрішніх справ нарешті знайшло необхідну суму, аби завершити будівництво. 130-квартирний, в ньому 86 квартир отримують працівники міліції, 10 працівників – учасників АТО. Цих людей я сам особисто, начальником управління, ми їх проважали, ми їх зустрічали, вони по 2 місяці були. Поряд вже взялися закладати фундамент ще однієї багатоповерхівки. Її, кажуть, у Хмельницькому МВС сподівається звести в коротший термін – орієнтовно за 2 роки. Позаяк в черзі на житло ще 350 працівників міліції. Ми плануємо тут 60-квартирний будинок, напевно, щоб поліпшено планування, там будемо ще залучати інвестиції місцевого бюджету і міністерські інвестиції, можливо, щоб люди там в дольову участь вступали. Я думаю, що років за 2 ми його здамо, так, щоб не бути голословним. Переконаний в тому, що будівництво нового багатоквартирного будинку буде здійснюватися набагато стисніші терміни для того, щоб працівники нової вже національної поліції мали відповідну надію і мали відповідні житлові умови. Надія Куриляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.
Очікують на нове житло і прикордонники краю. В обласному центрі стартувало будівництво другої секції багатоквартирного будинку для військовослужбовців Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Як закладали перший камінь майбутнього будинку, дивіться в наступному сюжеті. Ігор Почекалін – один з тих щасливчиків, котрі отримають квартиру у будинку для прикордонників. Він – учасник АТО, тож справлятиме новосілля одним із перших. Сьогодні, 4 вересня 2015 року, в рік 24-ї річниці Незалежності України, збувається мрія сімей прикордонників Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Ми віримо, що щоденною напруженою працею у злагоді та взаємодопомозі при підтримці громади будівельники вчасно збудують будинок, а новоселе знайдуть родинний затишок під стелями нової будівлі. У новому будинку, розташованому на території прикордонної академії, житло отримують 96 сімей військовослужбовців Держприкордонслужби. Всього ж у загальній черзі на отримання квартир нині 275 прикордонників і 281 учасник АТО. Всіх їх планують забезпечити житлом у найближчі 5 років. Сьогодні ми заклали ще один фундамент, ще одного будинку. Взагалі на цій місцині планується 18 під'їздів. І планується велика кількість квартир для військовослужбовців. Зокрема, ми плануємо 3 під'їзди побудувати за кошти Державної прикордонної служби України. Це буде десь 108 квартир. І 118 квартир ми отримаємо від дольової участі генерального забудовника. Нагадаємо, в квітні цього року розпочато будівництво першої секції 96-квартирного будинку. Обидві секції планують здати вже у наступному році. В квітні, ви пам'ятаєте, коли ми закладували цю капсулу, були деякі сумніви. Але хочу сказати, сумніви – це вже 4-й поверх, тому будівля буде і будуть жити наші прикордонники. Ми переконані, що заплановані роботи будуть виконані вчасно і в наступному році ми зможемо привітати персонал академії з новосіллям. Лише цьогоріч на відомчу програму забезпечення прикордонників житлом передбачено 60 мільйонів державних гривень. Кошти виділятимуться й надалі, переконують посадовці. Тож омріяні власні квадратні метри зможуть отримати усі військовослужбовці Держприкордонслужби, які наразі перебувають на квартирному обліку. Загиблому учаснику антитерористичної операції Михайлу Лємішеву з Віньковецького району встановили меморіальну дошку. Пам'ятний знак відкрито на фасаді Петрашівської школи. Михайло Лємішев загинув під Іловайськом рік тому. Попри те, що проживав у Харкові, поховали героя у рідній Петрашівці. Цьогоріч йому виповнилося б 43 роки. А волонтери з Ярмолинець відновили для фронту 4 бронетранспортери. Радянська техніка іржавіла у дворах військових частин, поки за справу не взялася група місцевих пенсіонерів. Відновлення однієї машини обійшлося приблизно в 12 тисяч гривень. Кошти збирали звідусіль. Приходили перекази не тільки з України, але й Фінляндії, Болгарії і навіть Росії. Кожному БТРу подільські умільці дали ім'я. Але перш ніж потрапити на передову, Діану, Артек, Крим – це Україна та Надію Савченко оснастять зброєю в одній із військових частин. Півтора року тренувань і вперед підкоряти світ. Хмельничанка Софія Сікорська стала чемпіонкою етапу Кубку світу з тхеквондо G1, що відбувся в Польщі. Дівчина виступала в розділі «Кадети». Окрім золота, в арсеналі збірної області срібна та бронзова нагороди. Хто приніс команді медалі – дивіться далі. Цій дівчині впевненості не позичати. У цілеспрямованої та рішучої Софії Сікорської захоплення відповідне. Займається тхеквондо. Це бойове мистецтво, каже 11-річна спортсменка, загартовує характер. Часу для страху і хвилювань немає. Навіть перед таким важливим стартом, як етап Кубку світу. Я їхала навіть дуже розслаблено і впевнено. Я знала, що я займу перше місце. Шлях до чемпіонства проліг через 4 поєдинки. Перший бій в мене був з білоруською. Я з нею питалася більш акуратно роботить. Я в неї виграла 6-1. Другий бой в мене була з фінкою, вона трішки нижче була за мене ростом, тому я в неї виграла 9-3. Та цей бой був найскладніший. Третій бой в мене був з чешкою. Я в неї виграла
8-1, а останній фінал я в неї вийшла на чешку, я в неї виграла 6-2. Іншого результату від Софії не чекали. Програш не в її стилі. Як свідчення – неодноразові перемоги на змаганнях різного рівня. Вона чемпіонка області двічі, вона призерка етапу чемпіонату України по кадетах, по юнаках вона двічі срібна призерка і чемпіонат України серед кадетів ми маємо бронзу. Це з урахуванням того, що спортсменка лише зайшла. Вона серед своїх суперниць наймолодша. Разом із Софією Сікорською медалі світових змагань взяли два спортсмени з Кам'янця-Подільського – Ганна Ковальчук і Олег Маматов. Аня Ковальчук провела два поєдинки, виграла і в фіналі, к сожалению, проіграла. Да, Олег Маматов провел три поединка, уверенно выиграл два боя, но, к сожалению, третий поединок, еще Олежка тоже вошел только так же, как и Соня, в возрастную группу кадеты, поэтому у них все впереди. Цей старт був підготовчим етапом до чемпіонатів Європи та світу. Ярослава Іщенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Якої погоди чекати нам на вихідні, з'ясуємо з прогнозу синоптиків за кілька секунд. Ми на цьому з вами прощаємося і для всіх користувачів мережі інтернет нагадуємо, що всі наші сюжети можна переглянути в зручний для вас час на офіційному сайті Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-Центр». На все добре! 5 вересня на Хмельниччині, за прогнозами синоптиків, буде хмарно, вночі пройде невеликий дощ, вдень місцями гроза. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду, подекуди пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря в області – вночі 9-14, вдень 18-23 градуси тепла. У Хмельницькому повітря прогріється вночі до 11-13, вдень до 19-21 градуса. 6 вересня погода суттєво не зміниться. У наступні три доби переважно без опадів. Лише в день 8 і 9 вересня можливі невеликі дощі. Температура повітря поступово знизиться на 2-4 градуси.